Bye. Так, всім здорово. Сьогодні Костян приїхав до мене в село. І ми катаємося по стріту. От. Коротше, приїхали ми спочатку на фонарь. Ну, до озера. Ну там дуже сильний вітер, тому ми вирішили приїхати на спот возле церкви. Бро. Ало, смачно. О. Ну взагалі почти. Міг би зробити, да? Ё-моё, Tel Aviv flat. Вот это так. А. Жёстко. А с подката робив? О, капец, замут жёсткий. О! Ну да, было. Хорош вообще. Торкнулся, не? Там просто мизинец! Ну сейчас точно было. О, хорош, закрутився. Да. А, не хватило пару градусов докрутить. Close. Yeah! Хорош. А це чисто було, чисто. Хорош. Так, ну короче, там немає особо чого робити, так що ми поїхали. Поїхали. Ага, все одно круто було. Так, короче, ми з Костяном завтра поїдемо. А, ні, ми з Костяном і з легендою Мамбичем завтра поїдемо в Ірпенський скейт-парк. Короче, чим швидше ви наберете 20 лайків, чим швидше буде відео звідти. Все. А Костя зробить ще одну лінію. Поїхали. Давайте. Ого. Ого, нормально, нормально.
О! Ха, навалив. Ну це нормально було, ні? По-моєму, майже-майже було. Ні, я не замітив, думаєш. Так, перемещаемся на наступный спотик. Так, ми приїхали в Орзель, і так як нам нема що робити, ми устали, ми зробимо Game of Bike. Да. Да, я попробую виграти Костю, бо він дуже хорошо катається. Ну, він буде, типа, трохи... Короче, спочатку катаємо більше лайти, а потім уже гасимося. Да, так і буде. Ну, він довше катає, і він на бемі. І він більше стрітер. Ну, я можу його дечим загасити все одно. Брейспінами своїми. Та не брейспінами, я не зробив нормально флет стабільно. Ну, всякими другими штуками. Mm-hmm. Короче. Все, Game of Bike повністю флет, вот. І будемо пробувати грати. Так, давай, камінь, ножиці, бумага, без ножиць спочатку, сразу. Камінь, ножиці, бумага. Я перший гадаю. Chicken bar. Давай, делай. Opposite chicken bar. Да, давай, що ти гадаєш? Я гадаю... Розказуй мені щось там. Давайте піво то. Окей. Я, до речі, рідко роблю. Гадаю 180 градусів. Угу. Гарно. Давай, що ви загадуєте? Давайте гарний прайс. Окей. О, не робив 100 років, чудово. Давайте, спробуємо. У нас випад... Я знаю секрет. Страйди важко робити, я не привик просто. Давай, загадую. Що може? No food. Я попробував. Єп. Що ти? Давайте 360 на тепі. Окей. Ну, ти не робиш, але ти реглів, типа, це лайт. Це як ванхенд, просто дуже просто. Тому ти це робиш, я думаю. Ну, це ж лайти. Серйозно. Ладно. По букві, да? Да. Давайте 360 слайд. Та я ж не делаю. На BMX-і ти робив. Ну, майже там... робив, і в мене не вийшло. Ок. BMX-а. Ок. Типа такого? Блін, ё-моё. Кренк, фліп. Серйозно? Давайте грізлі. Грізлі? А, окей, понял. Давай. Old school, тим. Да? Було. Кренк, фліп. Не, ну, якщо ещё один раз не зробить.
Давай, давай. Хорошо, по дві букви. Опозит Ванеча. Чел, ладно. Не сделай, не выйди фейки. Не выйди фейки, не сделай, не докрути. Не выйди. Иди в жопу, давай еще раз. Экстра чинс. Бери экстра. Понял? Сделал. Було, було. Сайт нам хендфлет, бо ти мене теж гасив. Добре, добре. Давай, їдь сюди, щоб подивились мене твій ноу-хенд. Угу. Да. Ясно. Люблю відпускати руки. Оскільки Тимофей вчить фулкап, ми будемо гадати фулкап. А я знаю, що тобі загадати, щоб в тебе була четверта буква. Окей, третя буква, але я гадаю, в мене лакрит-фліп, ти не зробиш. Главне загадав. Понял, я зробив. Все. Так як я перший гадав, я поставив йому всі чотири букви. Він гасився, я гасився, сразу майже, ну нічого. Я все-таки його виграв. Ну так, да, якби він... Якщо ми наберемо 20 лайків під цим відосом, вже зовсім скоро буде відос, де ми поїдемо в Ірпінський скейт-парк. І це буде жорстко. Це 20 лайків і виходить новий відосик. Всім пока!